Доброго раночку. Прийшла я в теплицю. Бачите, як позатоптувала між рядками. Дивіться, мене зійшла редисочка. І між іншим дуже гарно. Гарненько зійшла. От. Тут я притоптала, але пробивається. Треба її трошечки підворушити, підсапати. Ця не зійшла, петрушка ще. Ну, петрушка довго сходить. І що там каже наш шпінат? Тишина. Теж він довше сходить, чим редиска, вона по-бистрому. Шпінату ще немає. Коротше говоря, зійшла гарно редисочка. От. Вона не боїться холоду. Бачу, щось так трошки похолодало. От. Тут у мене пекінська капуста, теж вона ще рано. О, бачите, що робиться? Де це воно? О, 8 градусів тепла. І тут, гляньте, що в мене є. Горох. Це посадила. Отут ще китайську капусту досію. Ту, що вчора вам показувала. Тут посадила горошок. Тут дивіться, який. Посадила для того, бачите, біля оцієї сітки, я розказувала, що в мене в правій стороні теплиці колись тут 2 роки назад жили мускусні качки. Жили мускусні качки, і вони в мене були по породі, чи як там сказати, розділені всі. І оце мусила я ставити ці перегородки. Кожному була окрема. Там були темноплечі, тут були шоколадні, тут були чисто білі, тут були теж ще якісь. І, коротше, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість видів качок в мене було. Тут стояли кубла, вони неслися, отако тут-то, отут-то кожні. І неслися о 5 ранку. Зима була на дворі. Боже, теж така велика, великий мороз був. То я так вичислила, що вони неслись 5 ранку, що я прибігала вранці, прибігала в теплицю, забирала ще гарячими теплими яйця. Так я вичислила, як вони несуться. Неслись вони в мене до безкінечності, тому що коли яйця забираєш, коротше говоря, вони в мене неслися із кінця листопада до кінця липня. І далі я їх продала, всі забрали, в Дубну мене забрали, тут одна сім'я молода. Я їм подарувала ці кубла і кажу, якщо ви хочете, щоб качки сіли, хай вони несуться, кожна в своєму кублі, і ви не забирайте, яйця не забирайте. Коротше, вони понаносили ще по 20 яєць і повсідалися, і від всіх абсолютно вивелися каченята. І в них було 100 каченят, вроді би, чи навіть більше. От вони мені дзвонили, каже, вилупились каченятка всі. Хороший оплот, ну там такі були, у мене там качури були по 9 кілограм, от, навіть білі були більші, качечки менші, звісно, так як завжди, а качури були взагалі, це взагалі. Темноплечі мені прислав, вроді би, Ужгород він живе, Вася, забула. Дуже тяжко було звідти передати, то він домовився з водієм, який возить нову почту, і він в кабіні привіз мені качки з качуром. В кабіні їхали, тому що машина нової почти їде під пломбою. От, отакий горошок. Дайте ближче покажу. Бачите, о, вже чіпляється за сітку. А тут он треба цей мусор зірвати, бо він. Ай, мені рука болить. Ой, права. Не можу нічого робити. Бачите, о. Ось тільки горошку. А тут будуть посередині огірки. Це я так посадила біля сітки. Раз, це щоб плилися. Другий раз, друге, це щоб вони, він не мішав. Бачите, як зробила. Там рядочок і тут таки посадила. Буквою П. Тут я вже не хочу під стінкою, тому що тут треба їм робити тоді опору. А тут хай собі, якщо все нормально, хай плететься. А ти що розлігся в другу сторону? Ой.
Отаке. Отакі в мене новини в теплиці моїй. Сьогодні посаджу сюди салат. Салат я, мабуть, отут посаджу, скриєчку, щоб не займати територію. А ну, зараз подивлюсь одну штуку. Одну штучку. Ой! А ні, це редиска. Коротше, я тут посадила кабачки. Три штучки, вроді би. Нема ще. Немає. Одна редисочка тут зійшла. Сюди теж одненька вон попала. Я в самокрутки в хаті посію кабачки, потім пересажу. Чи в мобільні грядки, чи як. От. Редиска. Сорт Селеста, вроді би. Я показувала, дуже хороша. Вона не пекуча. От, мені Наташа Поважук підказала за неї, бо я сіяла раніше другу. Отаке помаленьку пробираємося туди. Тут будуть, тут буде ця капуста китайська. От, два рядочки якраз. Я купила пачечку. А тут вже будуть огірки, так до кінця треба ще поприбирати, бачите? Все, тут будуть помідори і буде до середини кавуни. Ну, я так планую, побачимо з моїм здоров'ям. Воно сталося ще перше, цей горошок положила там. Отаке. Вигнулася земля, як вигнула цю. Ну, нічого, отаке, бачите? Руки чешуться, слухайте. Щось робити хочеться.